Друзі, усім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Це перше відео на українській мові, тому якщо ви не розумієте, наприклад, українську мову, обов'язково вмикайте субтитри. В субтитрах є переклад на російську, англійську та польські мови. Сьогодні я хочу розповісти вам про плюси і мінуси життя у Шотландії. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково дивись далі. Також не забудь підписатись на мій канал та поставити дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати мої нові ролики. Як і у будь-якій іншій країні, життя у Шотландії має низку переваг. Спочатку люди переїжджають з професійних міркувань чи з особистих обставин. Але, опинившись тут, можна отримати ще й деякі бонуси, які порадують та затвердять у рішенні про переїзд. Одним із додаткових причин оселитися в Шотландії є багато плюсів, такі як краса природи. Одна з головних переваг – це незвичайна краса північної природи. У ній поєднуються озера та зелені пагорби. У Шотландії переважають гірські краєвиди. Тут можна відчути єдність із природою, яка в багатьох країнах загублена. Наступний плюс – це культура. Відокремлене острівне становище та прагнення незалежності дозволити шотландцям зберегти самобутню культуру. У них жива любов до стародавніх свят, національних костюмів, музики та танців. У Шотландії проводять багато фестивалів, костюмованих парадів, гірські ігри, фестиваль кельтської культури, свято вікінгів, огляд військових оркестрів. Ці масові заходи покликані об'єднувати шотландців та зберігати традиції народу. В Україні багато середньовічних замків, довкола яких раніше будувалися міста. Ці пам'ятки архітектури туристи, які приїжджають до країни, оглядають насамперед. Зарплати та рівень життя. Якість життя у Шотландії вища, ніж у країнах континентальної Європи. Зарплати високі у кваліфікованих кадрів та у працівників сфери послуг. Безкоштовна медицина – наступний плюс. Медицина тут доступна всім. Мігранти можуть отримати першу допомогу безкоштовно, а також приписатися до клініки за наявності вільних місць. Освіта визнана одною із найкращих у світі. Единбурзький університет входить у першу десятку у Європі. Понад 40% населення Шотландії мають вищу освіту. Якщо ви наразі не дивилися моє відео про місто Глазго, де я показую університет, найкрасивіший, який я бачила в своєму житті, то обов'язково подивіться це відео. І ви зрозумієте, чому студенти тут навчаються дуже гарно і освіта тут дуже якісна. Соціальні гарантії. Людина, яка опинилася у важкій ситуації, може розраховувати на допомогу від держави. Надається тимчасове житло та допомога безробітним. Рівень безробіття в країні нижчий, ніж 5%. У Шотландії гарна пенсійна програма. Рівень пенсії високий, тому можна собі дозволити не працювати у похилому віці. Екологія. Для держави характерна сприятлива екологічна ситуація. У Шотландії активно розвиваються джерела відновлюваної енергії. Використання вітру та припливів не завдає шкоди навколишньому середовищу. Доброзичливість. У Шотландії завжди мігранта зустрічають вічливі посмішки. Серед усіх жителів Сполученого Королівства саме шотландці вважаються найвідкритішими. Вони завжди привітні та дипломатичні. Свобода поглядів. У Шотландії панують толерантність і терпимість до будь-яких проявів особистості. Мешканці мають свободу самовираження. На вулиці людей можна зустріти у смішних вбраннях, у абсолютно непоєднуваних речах. Тут ніхто не засудить і косо не подивиться. А тепер давайте перейдемо до мінусів. Вони також є, як і в кожній країні. Перше – це погодні умови. Шотландія – країна вічної осені. Якщо ви вирішили влаштуватися тут, потрібно бути готовим до дощів, туманів та похмурої погоди. Влітку тут не буває вище за 25, а взимку нижче, ніж мінус 5. Через рідкісні сонячні дні відчувається нестача вітаміну Д. Саме тому в країні рекордна кількість рудих людей. Сірість та часті дощі здатні викликати депресивний стан. Мовний бар'єр. Офіційна мова англійська,
Але крім неї також використовують місцевий гельський та англо-шотландський. Англійською шотландці розмовляють зі специфічним акцентом, вставляючи по ходу розмови місцеві слова. Навіть добре знаючи англійську, зрозуміти шотландця буває складно. Наступний мінус – це особливості менталітету. Недоліком може здатися відмінність менталітету українця і шотландця. Ця різниця позначається у повсякденному житті. Тут, наприклад, прийнято дарувати подарунки лише з серйозного приводу. Жінки, які десятиліттями боролися за свої права, досягли свого і фемінізм переміг. Тому в Шотландії дівчині доведеться платити за себе у кафе, місця їй ніхто не поступиться і першою пройти не запропонує. У містах Шотландії життя вночі затихає. Ресторани та паби закриваються рано, що може здатися незвичним для українця. Їжа. Шотландська кухня не відрізняється вишуканістю. Місцеві страви досить специфічні, а в традиційні іноді додають незвичні компоненти. З національної кухні переважають супи, овочі, тваринні субпродукти. Наступний мінус – це ціни. Вартість купівлі житла та оренди, страхування вища, ніж у країнах континентальної Європи. Жінки будуть не в захваті від цін на красу. Закритість. Незважаючи на дружелюбність та відкритість шотландців, їх відрізняє закритість та неготовність переходити від чергової привітності до дружнього спілкування. Вони трохи насторожено ставляться до іноземців. Але я не можу такого сказати про всіх шотландців. На цьому, друзі, все. Як ви бачите, я відмітила найголовніші плюси та мінуси. Якщо ви, наприклад, проживаєте у Шотландії і знаєте ще якісь плюси та мінуси, обов'язково пишіть в коментарі. Я маю надію, що вам сподобалось це відео. Обов'язково підпишіться на мене, поставте лайк і також поділіться цим відео зі своїми друзями. Ну а я з вами побачусь вже наступного тижня. З вами була ваша Аня.